сльозу ник, ні жалею, ні зову, ні плачу. Загавши плач і шифу синю, мадгім бою п'йову, льоха шахти шані тляпи багемо, то не мати та ім'я. Витергамти в наших хамешані, зайхат наш рім ахронім, шифат, лакахти маспік омець, дати ліши один. Венірве, ше адайн, дикшай. Саші там Віктор і Шафер, це лицо, що наші взятки на Бахтіва. Ані виходять, а на Бахтівін, що на Хак. Усримбетейшн, що роєте на Сефір. Окей, а на Хунасей, це Беяхат, Хелькіт. Окей? Атакти рішом? Атакша вирушить. Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, как спел яблоки. Увядание золота охвачу. Я не буду больше молодым, ты теперь не так уж будешь биться, сердце тронутое холодком, и стан береза лосится, не заманит шляться посеком, дух бродяжек. Расшевеливаешь пламенью. О, моя утраченная свежесть, буйство глаз и половодье בידיים, או נגיד בצורה מקובלת,
Леху брух, халумот, цейрим, боямим, там, поймар, поймим, атамим. Лёбо ра, колод нефиш адам, башидим, лёбо хэрит, лиядам бацавта, малахим, митмакмим. Убадино там, билуим, шэм симха мигуна, נידונים היא ואני לעולם אחר. ארצה לשאת הספד, מילה אחרונה, לבאים לחלק עמי את זמני העובר. עבור כל ובמפגיע משהו חותך נפלט מפיך, ולשונך